Добрий вечір. 17 година. В ефірі на телеканалі ЮА Донбас новини та я їх ведуча Аліна Ященко. Працівники «Вода Донбасу» завершили ремонтні роботи водогону в червоній зоні. За 20 хвилин до 17 почали заповнювати систему водопостачання. Нагадаю, четверту добу нема в містах води Торецьк та Залізне, а також у селищах міського типу Південне та Північне. Водогін почав протікати в ніч на суботу без води близько Залишилося близько 50 тисяч жителів. Перший раз в ноябрі місяці там теж були там розбомбили немножко водовод, отремонтували. А тепер, значить, далі видно, що там труба вже стара, вона, кстати, не железна, а железобетонна ще стара, їй вже лет 60. Ну, в общем, образовалась нова течь. Там сейчас заливают озеро, и Горловка, как аварийно, прекратила подачу воды, закрыла вентиль. Гарантами безпеки були представники ОБСЄ, їхні патрулі працювали дзеркально по обидва боки лінії розмежування. So we're based on this side and we have another patrol. Сьогодні наш патруль тут і дзеркальний патруль по той бік на околиці Горлівки забезпечують саме ці гарантії безпеки. Якщо ми чуємо порушення режиму тиші, ми зв'язуємося з місцевою владою та просимо їх припинити обстріли та завершити ремонтні роботи. Сьогодні режим тиші жодна зі сторін не порушувала. Жителям зневоднених населених пунктів від самого ранку воду розвозили рятувальники. Вода технічна, деякі жителі, аби зробити запаси води, збирали сніг. Приготовил, сейчас придет и будет снег собирать. Это же надо собрать без мусора, без какашек котячих. Вот так мы живем. Сьогодні вранці в Покровську в гуртожитку Донецького національного технічного університету знайшли тіло 20-річного хлопця. Як повідомив інспектор сектору моніторингу Покровського відділку поліції Микола Лебеденко, за фактом його смерті відкрито кримінальне провадження за статтею «Самогубство». Сьогодні близько 7 годині 40 хвилин до чергової частини Покровського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що один з студентів місцевого вузу покінчив життя самогубством. Хлопець був 98-го року народження, мешканець села Срібне Покровського району. На місце події була направлена слідчо-оперативна група. Від сьогодні через захворювання 9 дітей на кір в навчальних закладах Креміної на тиждень до 20 січня подовжили канікули. Про це телефоном розповіла виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Кремінської райдержадміністрації Людмила Горбачова. За її словами, так вирішили члени районної комісії з надзвичайних ситуацій, аби не допустити розповсюдження вірусу. Також було вирішено призупинити гурткову роботу в Кремінському будинку дитячої творчості, в дитячо-юнацькій спортивній школі, організувати роботу в школах, саме заходи протиепідемічні заходи в дошкільних навчальних закладів, проведені зараз заходи обмежувальні, тобто не проводяться масові заходи, проводяться прибирання санітарні додаткові. Людмила Горбачова каже, зараз хворі діти лікуються вдома. Нагадаю, перші випадки захворювання на кір лікарі виявили в учнів та вчителів Кремінської школи номер 2, коли ті повернулися зі спортивних змагань, що проходили в Києві наприкінці минулого року. Близько 500 сіток передали військовослужбовцям на передову слов'янські волонтерки. Щодня плетуть їх у приміщенні слов'янської бібліотеки. Роблять це впродовж 5 років. Так, це технологія. Стрічечка по краях, вона надрізається, дві дірочки. От і туди вставляєш стрічечку і протягуєш далі. Так, жінки плетуть з 2014-го. За день нарізають до кілометра стрічок. Тільки маскувальних сіток на передову передали близько півсотні. Це не тільки сітки. Кікімори. Кікімори. 300 штук. Якщо чесно, ми в шокі від того, що ми стільки їх зробили. Ділали різні люди. Тобто одні люди розкраювали, шили, другі люди конкретно ділала іменно вот эту мішковину розбирала. Другие люди сплетали. Надя, Зоя, Оксана. Оксана, Виталик. Виталик у нас был мужчина, который самый первый начал делать кикимору. Трусы, балаклавы, маскировочные костюмы,
перчатки. Орудия, чехлы. Флаги. Это мы все шили. Белые маскировочные костюмы. Игрушечки маленькие. Люда сама рисовала. Ленточки, сама по вечерам их делала. Мы один раз сделали рекорд. За один день, воскресенье, сделали 2 сетки. Докладніше про те, як працюють волонтерки, дивіться в нашому ефірі о 19-й. В Маріуполі понад 150 студентів з Української академії лідерства одночасно заспівали колядку «Нова радість стала». Про це розповіла прес-секретарка Харківського осередку Української академії лідерства. Виконання різдвяної колядки відбулося на залізничному вокзалі. Це дуже велике свято для всіх нас. І це така пісня, яка... об'єднує, мені здається, всіх нас, і ми вирішили саме її заспівати, щоб так розпочати ранок і привітати зі святами всіх жителів міста. Ми приїхали на схід, і, в принципі, показати студентам схід, і, сход, ну, і принести сюди радість, показати традиційні свята. Ми зараз роз'їжджаємось по тисячі локацій, наприклад, мій осередок у Алхарків, ми їдемо, у нас сьогодні буде 8 точок вертепування, цей будинок літніх людей, і школи, і лікарня. От, а ввечері буде вертепний прям концерт з 5 до 6 години в сквері. Всі можуть долучитись, послухати, подивитись. На цьому у мене все. Більше новин шукаєте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Наступний випуск новин дивіться о 19-й. Бажаю вам гарного вечора та наснаги. Побачимось!